Припинити самовільну вирубку лісів, від якої потерпають гірські схили в Карпатах. Така мета еко-етнофестивалю «Карпатське коло», який 21-24 липня пройде у селі Шишори Косівського району. Протягом трьох фестивальних днів гостей знайомитимуть з автентичними карпатськими ремеслами, розважатимуть гуцульськими танцями та піснями і навіть театральними постановками. Ми повинні відчувати, розуміти коріння своє, свою природу. І сьогодні ми у цьому фестивалі будемо намагатися зберегти або відновити все те, що ще не втрачено, і що може бути ще врятовано, реанімовано для культури. Не лише відпочити серед величі Карпатських гір, а й навчитись жити у гармонії з природою, закликає всіх охочих куратор екопрограми фестивалю Марія Пахолок. Ми знову кличемо до нас екологів всієї України і зі світу. Ми будемо показувати гуцулам не тільки як зберегти Карпати, а як добре вести господарку, тобто лекції по сталому домогосподарству. Нам будуть лекції читати по біодинаміці, по органічному землеробству. Будуть в нас екологи, котрі розповідатимуть, як використовувати сонячну енергетику в побуті. Того року в Лолині ми за 7 днів зробили сонячний колектор, який гріє в селі 100 літрів води. Тому це будуть дуже великі практики, майстерки. Не сумуватимуть на фестивалі і дітлахи. Організатори Карпатського кола обіцяють найменшим учасникам цікаву програму, насичену майстер-класами та мистецькими заходами.